Кишиньові прийшла в клуб, не пускають, тому що я руська. У гостях добре, а вдома краще. Росіян, яких роками годували з телевізора байками про велич і багатство їхньої країни, тепер закликають забути про все, що існує поза її межами. У нас імпортозаміщення почалось, тому не політкоректно. Тому я пропоную перейменувати пісню «Лондон, Париж» в «Волга, Іртиш». Ви сама? Лондон, Париж і багато інших цивілізованих міст поступово стають недосяжними для власників російських паспортів. Навесні більшість країн ЄС закрили небо для російських літаків, а тепер держави одна за одною закривають для росіян свої кордони. Поїздки до Європи чи будь-якої іншої цивілізованої країни для росіян не спадкове і божественне право, а привілей, яким не можна користуватися, доки Росія продовжує свою агресію. Візовий бан для туристів із Росії вже оголосили Латвія, Литва, Естонія, Чехія, Бельгія, Словаччина, Данія та Нідерланди. Ось таку красномовну початку отримав у свій паспорт росіянин, що намагався в'їхати до Румунії. А все тому, що громадян РФ за кордоном вважають своєрідною бомбою уповільненої дії. Адже той, хто підтримує кривавий режим Путіна, може становити загрозу для всіх навколо. Це питання національної безпеки. Чому? Тому що, наприклад, для країн Балтії є величезний ризик, що через звичайний нібито туризм Росія може фактично розпочинати проти країн Балтії гібридну війну, як це було проти України в 2014 році, коли під виглядом туристів просто масово завозили в Україну нібито російських туристів або там в Одесу туристів з Придністров'я, які брали участь в масових акціях сепаратистських заколотів. До того ж, країни Європи вже по горло ситі витребеньками вихідців із країни-агресора, що намагаються нав'язати всім свою Раша-пропаганду. Ти пішов проти Путіна, свиніна? Ти проти Путіна пішов? Ти предатель моєї родини? Ти предатель Росії? Саме так туристка з Росії вирішила розказати, звідки вона родом, жителям В'єтнама. Ви фашисти чи чого? Хто? Фашисти ви? Ви фашисти. Ви фашисти. Якщо ви кричите «Слава ви Україні!» Ви фашисти. У Німеччині двоє російськомовних чоловіків накинулися на біженку з України. Це Херсон. Вашу Україну. А у Відні росіянка вирішила з'ясувати стосунки з перехожими на тлі політичних розходжень. У Європі зараз шукають спільне рішення, кому з росіян видавати візи, а кому ні. Пропонують посилити перевірку громадян країни-агресора, які хочуть заїхати до ЄС, ускладнити їм бюрократичні процедури та покарати рублем. Народ народжує такі ідеї. Створити спеціальний фонд. І людина, яка, наприклад, хоче поїхати до Європейського Союзу на відпочинок там або просто там на Ейфелеву вежу подивитися, має заплатити певну суму, яка буде йти на підтримку або українських біженців, або на підтримку у відновленню України. Наприклад, в деяких країнах, коли звертаються росіяни за візами, їх запитують, ви підтримуєте війну Росії проти України чи ні? Якщо підтримують, їм відмовляють віза. Водночас, якщо росіянин скаже, що не підтримує війну, така відповідь може стати для нього квитком в один кінець. Адже в РФ критиків так званої спеціальної воєнної операції чекає тюремний термін. Хай там як, росіян так і тягне за кордон. Співак Філіп Кіркоров, який нещодавно відвідував поранених рашистів в анексованому Криму, на відпочинок там чомусь не лишився, а полетів на елітні курорти в Монако. Кіркорова, Крим чий? От їде щось засранство і там віддихай, поняв? Так, діти губять свої Монако віддихають. Ті, хто любить усе російське лише на словах, а на ділі звик до якісного одягу та смачної закордонної їжі, шукає шпарини у законах, аби хоча б ненадовго полишити вітчизну. Серед росіян набувають популярності шопінг-тури до сусідньої Білорусі.
росіяни за 20 років такого демократичного життя, вони насправді якби відчули смак чізбургера, смак свободи, і вони не можуть жити без нормальних премій. І що би там не казали, наприклад, зараз Мінськ є найбільшим табором, де тусують росіяни. Як дуже багато брендів, які пішли з російського ринку, не пішли з білоруського ринку, вони відкривають там банківські карточки, і таким чином в них є можливість обходити блокування. Але не варто забувати і про мільйони тих, хто сам для себе опустив залізну завісу. Таким людям цілком вистачає свого напівзруйнованого будинку та туалету на вулиці. І таких у Росії більшість. За кордоном ніколи не бували 3/4 громадян РФ. Как давно вы были за границей? Я там ни разу не была. А хотели бы поехать? Нет. Почему? Смотреть мир, как люди живут? Нет. Как давно вы были за границей? Очень давно. А хотели бы куда-то поехать? Пока нет. Почему? Ну, может, на Мальдивы, Сейшелы бы когда-нибудь, хоть раз в жизни, да, хотелось бы побывать. Как вы думаете, удастся ли вам при вот нынешней власти? Нет, однозначно. Не, все, я больше не буду. Чего? Я не был за границей, не поеду. Почему? А потому что у меня нет даже видеорегистратора, как он называется. Загранпаспорта нет, поэтому и не поеду. Не хотели как-то мир посмотреть? Мне здесь в России все устраивает. Багатомільйонне стадо звикло дивитися на світ крізь криваве дзеркало російської пропаганди. Не дивно, що такі телезомбі стали підтримувати криваве освобождення братніх народів від нормального життя. Щойно про це заговорили по ящику, єдиному джерелу інформації для мільйонів росіян. Мама, на кось дивись, на ті штати. Мама, здесь тоже можна жити багато. З вірою у перемогу. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.